передати цю машину на села для потреб амбулаторії. Шановні депутати, комісія так і не змогла здійти з влади, яка розглядала це питання, тому що була пропозиція відправити машину у Палець, у Ферте-Шолмаш, найбільш віддалену точку. Є клопотання від депутата районної ради Шерегія і Вілоцького селищного голови Ківпа і головного лікаря районної лікарні Онисько щодо передачі цього автомобіля їм. І так як не було прийнято ніякого рішення, це питання виноситься на сесію районної ради. Ми можемо передати безоплатно автомобіль практично, по суті, чотирьом суб'єктам, які запропонували. Ситуація не зовсім так. І комісія якраз прийшла до згоди. Просто, що не було кворуму, не то, що кворуму, а значить, одна людина вирішила проголосувала проти, і воно, собственно, застряло. На комісію, на бюджетній комісії, де розглядалося це питання, в принципі, всі присутні були за те, щоб передати дану машину не в Заболоті, а в Чорнотисово. І мотивувалося, перш за все, тим, що, по-перше, машина швидкої медичної допомоги, яка була колись у Чорнотисові, була передана ними на потреби швидкої медичної допомоги. Раз. По-друге, машина, яка є, верніше, амбулаторія без машини, це дуже важко в амбулаторії в селі. І дати, була пропозиція забрати, дати вам в лікарню, а дати стару якусь машину туди, в Чорнотисово. Я думаю, що це нонсенс, і це просто неповага і сміх над людьми, які проживають в селі. Тому комісія настояла, в принципі, більшістю на те, щоб цю машину дати Чорнотисово. Одно і друге питання. Розглянути питання подальшого винайдення транспорту для Заболоття. Бо, в принципі, дійсно, хоч чоловік відмовляється, але дане село є, потребує більш за всіх на даний час в районі на автотранспорт. Це саме віддалене село, дуже важкі люди, хворі і так далі. І лікарю просто необхідна ця машина. Тому на даний час я прошу цю машину все-таки підтримати і комісію, і мене, і мешканців Чорнотисова, і передати її в Чорнотисово. А в Чорнотисово немає ніякої машини? Немає. Так, шановні депутати, віддали на швидку допомогу. Опалець ліпше дати. Будь ласка, депутат Гріга. Ігор Миколаївич, дозвольте запитати, а наскільки мені відомо, то вже тянеться давно, це з літа, там було звернення сільського голови села Черне. Оскільки, да, було таке звернення, оскільки там у нас лікар сімейної практики Русинко, він не має машини ні такої, а обслуговує ще й хижу. Він і хижу обслуговує. І тому було звернення сільського голови, то не розглядалося. То не розглядалося. Комісія розглядала це питання, і чому піднялося питання по Чорнотисову, Заболоттю і ще одне село. Я не вірю, що тільки. Бо звідти були саме перші звернення. Можливо, я нічого, Василь Васильович, нічого проти не маю, що я Черне. Але на той час розглядалося питання суду по Чорнотисову. І ми підтримали це питання. Якщо дозволите, наскільки мені відомо, я ще тут нова, ще є дві машини. Я як тимчасово виконуюча, я готова віддати і Ниву, і ще якась машина є. Поділіть там, де треба. Ви не можете по державі. Ви не можете. Є. На жаль, ми всі працюємо в тих законах, які є. На сьогоднішній день є машини куплені за місцевий бюджет і куплені за державний бюджет. Тільки ті кошти, які куплені за місцевий бюджет, тобто Волга, яка була у свій час куплена районною радою, передана адміністрація, тільки тою Волгою ми можемо розпоряджатися. Іншими машинами розпоряджається обласна державна адміністрація. І вони на бюджети рівні. І будемо клопотати, щоб вони віддали, і щоб ми могли віддати. Вони стоять в гаражі, не потрібно. Тому на комісії звучало ще одне питання. Дійсно, є машина, яка з землі. Вона стоїть, і її ніяк не продадуть, і вона не може діяти. Лише продати можуть. Так.
лиш продати. І от цю машину якраз було питання дати в заборонку. Цю машину. Але там свої нюанси. Тому пропозиція ще комісії була створити якусь групу, депутатську робочу групу, яка вивчить питання наявності вільних машин в районі. І під ними якось вивчить їх можливість передання посередньо. Будь ласка. Там одна машина, це Волга. Я так знаю, що там є всього. Я тільки що пояснюю, Волга, яка куплена за кошти місцевого бюджету. Одна машина. Інші машини куплені за кошти державного бюджету. Ми ними не маємо права розпоряджатися. Ну, будь ласка, депутат Копчин. Це Вілок, лікарня і Чорнотисово. Ми погодились для Чорнотисова. Чому? Тому що машину передати – це ще одно, але її треба і забезпечити бензином і так далі. Якщо дати в заболоття, то там будуть плакати, що з ним робити. А на даний час депутат від Чорнотисова запропонував, там допоможуть і підприємці, можливо, і заправити десь машину. І тому це село Пущове можуть більш послуг надавати і другим селам. Тому пропозиція Чорнотисова. У Чорнотисові лікар амбулаторії обслуговує і Холмовець, і Дюлу. Тому там сам Бог волів десь передавати там, де. Будь ласка, Надія Степанівна. Обслуговують головні лікарі амбулаторії. Але враховуючи те, що на сьогоднішній день лікарня обслуговує весь район, 120 тисяч населення. І крім того, коли у нас швидка медична допомога була у підпорядкуванні лікарні, то всіх спеціалістів для надання ургентної допомоги забезпечувала швидка. На сьогоднішній день цю послугу забезпечує лікарня. В лікарні нараховується 18 автомобілів, із яких 3 потребують списання, 3 автомобілі від 5 до 10 років, і 15 автомобілів більше 10 років. Це є автопарк лікарні. І для того ми просили, щоб ви нам перерозподілили, чи ми передали той автомобіль Волгу для забезпечення наших вузьких спеціалістів для надання ургентної допомоги. Враховуючи, що Волга, я так знаю, що вона крім бензину ще і Дякую. Це моє предложення. Я думаю, що якщо не можуть машину поділити, може ми їй віддамо в АТО, де вона може приводитися. Він Я себе перетягувати одіяло, особливо в лікарні. Але, знову ж, я просив лікарні в якому плані? Там все ж таки є автопарк, великий автопарк. Одно. Друге, в лікарні є штат механіків, які можуть ремонтувати, підтримувати, і вони це роблять. Я цікавився і говорив з певними людьми, і вони кажуть, що їм на даний час просто не потрібна ця машина. Не потрібна. Вони в змозі утримувати наявний автопарк, який забезпечить роботу майбутників повного обсягу. Так що я ще раз прошу підтримати. Шановні депутати, у мене є пропозиція. От зараз думки розійшлися, вважаючи, що у нас є критично мінімальна необхідна кількість для голосування депутатів. І для 33 голоса є 40, я цілком передбачаю, що можуть не набрати голоси. Я пропоную зараз таку процедуру. Ми голосуємо за основу проєкт рішення, за основу. Спочатку за Вілок, Чорнотисово, Черна, лікарня. Якщо жоден не набирає найбільш необхідної кількості голосів, жодне рішення, тоді я пропоную друге рішення. Створити комісію із представників фракції районної ради, які між собою узгодять, чи з голів фракції, які між собою узгодять єдиний варіант вирішення цієї питання, і на слідуючій сесії, навіть не обговорюючи, передати машину туди, де узгодиться. Приймається таке? Ні, ну вона і так стоїть, але це буде сесія на слідуючий раз, це буквально один день сісти, зібратися, обговорити, побити, поламати списи, посваритися, можливо, випити бутилку горілки та й прийняти рішення. Сваритися не треба. Я хочу задати питання. Надія Степанівна задала за Волгу, а на заміну, може дійсно Біла Волга краще Виноградові по району? А ви дасте, що у вас там є, Нива? Спеціалістів і
Вони дуже старі. Я вам дали... сказала, який у нас автопарк. Значить, 10 машин, 15 машин, дали... які більше 10 років. Їй там добре. А ліві нема? Нема в нас. Шановні депутати, ставлю на голосування по одному всі висловлені питання. Там. Раз, два. Ну, рішення не назирає необхідної кількості. Не проходить. Хто за те, щоб передати машину до Чорнотисова? Прошу проголосувати. Будь ласка, рахуйте. Ні, не набирає. Хто за те, щоб передати у черну амбулаторію? Прошу проголосувати. 4, не набирає. Хто за те, щоб передати в лікарню? 5. Рішення не приймається. Так як я пропонував. Хто за те? У мене пропозиція. Чекайте. У мене пропозиція. Ми вже прийшли до процедури. Ні, ну давайте. Ми зараз це було процедури. Давайте. Давайте. Два слова. Давай, 28 чоловік. Я просто не робіть із цього цирк. Не треба. Є машина, треба її дати в амбулаторію, і навіть вона працює, навіть люди від цього мають посер. А не робити цирк тепер. Збирати комісію за голосування за Чорнотисова, так? Так. Повторити. Хто за те, щоб повернутися до голосування? Будь ласка, рахуйте. Мені, користуючись такою нагодою, підтримати Ігоря Миколаєвича і сказати, давайте цю багатостраждальну машину нарешті запустимо в діло. Неважливо що. В мене є ще друга пропозиція. Відділ охорони здоров'я відшукати можливість, тобто провести ревізію у своїх цих гаражах, можливо, попросити в районному бюджету гроші, щоб відремонтувати і передати необхідні машини і в Вілок, і в Чернов, і в Фертишово. Тому я ставлю на голосування, хто за те, щоб прийняти рішення про передачу машини Чорнотисову, я прошу проголосувати. За основу. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. Ставлю на голосування пропозицію, щоб відділу охорони здоров'я віднайти можливість, тобто віднайти машини, це стосується в основному тих машин, які використовуються в найближчих місцях, це є одно, тобто ті машини, які ну, не є близько біля Виноградова, а можна передати далі. Щоб знайти машини і передати у Фертишовмаш, Вілок і Черну. Прошу проголосувати. Хто щоб внести? Можна я скажу? Проти? Проти? Утримався? Рішення прийнято. До проєкту рішення ще є в когось питання? Хто за те, щоб проєкт рішення прийняти в цілому, прошу проголосувати. Проти? Утримався? Один утримався. Рішення прийнято. Будь ласка, Леся Сєсовіна, говоріть. Право Зонока забрати цільову машину і передати десь інший населений пункт, або з якогось забрати сані. Це є злочин. Ми маємо додати кожний з кожного амбулаторію, а не передавати. Ну, табель оснащення, який передбачає первинну медико-санітарну допомогу, кожна лікарська амбулаторія має мати автотранспорт. Нам у майбутньому з вами треба буде вирішувати питання, коли будемо приймати положення про первинний центр медико-санітарної допомоги. А там це працює.